Кращого богатиря року визначатимуть цієї суботи біля міського палацу культури імені Олексія Шабельника. Такий захід у Бердичеві організовують вперше. Аби показати усю свою міць та витривалість, атлети наполегливо працюють на тренуваннях. За титул найсильніший боротиметься шестеро наших земляків і один житомирянин. Спортсмени із інших міст від участі у змаганнях відмовилися, коли дізналися, яку вагу доведеться піднімати. Снаряди важать трохи менше, ніж на чемпіонаті України. Але там атлети сягають 120-130 кілограмів. Наші у середньому важать 85. Богатирські забави у Бердичеві вже проходили минулого року і на День міста. Уже є кам'я, вже можна витягнути. Ще. Стоп! Попробували, нам здалося. Після цього на одному місці в цьому році ми на більш такому, я рахую, більш високому рівні показали знову ж таки, що ми можемо. Але все ж таки не так вдалося, тому що ми хотіли, щоб були і молодь, і дорослі, і спортсмени, і не спортсмени приймали участь. Вдалося, і ми вирішили, що в кінці цього року, десь в цьому місяці, для того, щоб підготувалися спортсмени, провести такі самі змагання. Але вже без участі любителів. Будуть чисто виступати спортсмени, які мають якийсь досвід в підніманні ваги. Найлегшим, що піднімуть у суботу богатирі, будуть гантелі по 45-50 кілограм. А от над колодами по 120 та колесом вагою понад 300 кілограм їм доведеться попідняти більше. На час спортсмени носитимуть також порожні бочки з-під пива і тягнутимуть пожежний автомобіль. Спонсором свята виступив магазин «Сіті Фото», тож чоловіки зірвуть не тільки оплески, а й цінні подарунки.